Кампанія масованого повітряного терору з боку Росії не припиняється. Реакції з боку США поки що немає. Трамп продовжує робити вигляд, що нічого особливого не відбувається, і що і так має бути, і що все це скоро закінчиться. Проте він не дуже розуміє поки що як. Тим часом, як на думку саме військових експертів має продовжитися ця ситуація, будемо питати просто зараз Анатолія Храпчинського, авіаексперта, заступника генерального директора компанії із виробництва засобів РЕП. Вітаємо вас у нашому етері. Вітаю. Тож, як на вашу думку, має продовжитися зараз ця ситуація, включно з ударами по Кривому Рогу, так? Били балістикою по Києву, вчора били балістикою. Яким чином ми можемо себе убезпечити хоча б якось? Чи є у України такий шанс взагалі? Я постійно наголошую на активній співпраці з Європою, тому що давайте зауважимо, що насправді низка європейських країн мають деякі потужні системи протиповітряної оборони, які нам потрібні. Знов-таки треба зауважити, що тут треба спілкуватися з Європою на рівні партнерства, тому що ми насправді можемо запропонувати низку технічних рішень Мілтеч, які ми активно використовуємо на лінії боєзіткнення. Тому я би зауважив, що в принципі тут є можливість спілкуватися на рівні. І більше того, треба зауважити, що саме Україна боронить зараз східний кордон Європи від російської нечвади. Тому тут я би насправді зауважив, що головна задача зараз – це масштабування своїх можливостей щодо створення засобів ураження, які можуть залетіти вглиб території Російської Федерації. Зауважимо, що це єдиний працюючий механізм – це позбавляти можливості Російської Федерації використовувати свої озброєння і масштабувати його виробництво. І одночасно спілкувалося би більше з Європою щодо створення єдиної стратегії розвитку військово-промислового комплексу в єдиному напрямку, де було б місце і українським компаніям, і європейським. Тому що насправді, якщо казати про європейський ринок ВПК, то він фрагментований. Він немає загальних стандартів, він здебільшого був розрахований на закриття дирок, які не могли закрити НАТО. Тому я би зауважив, що насправді тут є куди рухатися разом, і це головний пріоритет, який повинен зараз бути розглядатися, тому що саме це допоможе нам об'єднати зусилля в протидії Російської Федерації. Пане Анатолію, чи можна збити балістику наразі у нас в Україні? Можна збити балістику, давайте зауважимо, що насправді є засоби, які можуть перехоплювати її, але давайте зауважимо, що ворог активно змінює тактику застосування будь-яких засобів ураження, і ми це бачимо на прикладі можна привести шахедів. Тому що, наприклад, велика кількість шахедів дозволяє Росії робити комбіновані удари за рахунок зміни місць підльоту, тобто коли з декількох точок на одну ціль летять ці шахеди. Знов-таки, за рахунок великої кількості це суттєве навантаження силам протиповітряної оборони, навантаження засобів радіолокації, радіотехнічних військ. І так само відбувається і з крилатими ракетами. Давайте пригадаємо те, що зробив наш пілот на F-16, коли перехопив 6 ракет, маючи лише 4 ракети. 2 ракети були перехоплені за рахунок гармати, яка є на борту, але ці 2 ракети були на радарі спочатку однієї ракети. Тому що буде помилково так прийнято, тому що 2 ракети йшли одним курсом, одна підльотною. Це дуже часто Росія використовує для того, щоб ускладнювати перехоплення. Тобто перехоплюємо одну ракету по фізичним системам протиповітряної оборони, але залишається ще одна ракета. Тому саме з балістикою теж відбувається приблизно те саме, коли використовується декілька засобів для того, щоб ударити по одній точці, і при цьому насправді все ж таки деякі ракети пролітають. Знов-таки треба зрозуміти, що невелика зміна, наприклад, навіть в маршруту прольоту, тобто заходу на ціль ракети, тобто тактики зальоту, призводить до траєкторії польоту, так мовити, правильне слово було б, призводить до того, що можна перерахуватися з розрахунком точки перехоплення. Тому тут насправді є купа ще роботи, яка повинна проводитися для того, щоб ми могли вдосконалити свої можливості. І знов-таки давайте зауважимо, що жоден офіцер НАТО, жоден військовий НАТО на системах Петріотів не збивав ні кінжали, ні іскандери. Це українські військові. Тобто ми змогли це зробити на системах Петріотів. Я думаю, що ми зможемо
подолати і наступні загрози, які будуть. Але ж таки, вкотре наголошую, ми постійно кажемо чомусь про засоби перехоплення, тобто зенитна ракета, ми кажемо про системи протиповітряної оборони, але забуваємо про надважливий елемент – це система радіолокації. Це система, яка дозволяє нам виявити, відслідковувати і дивитися, чи знищена це, чи не знищена. Тобто, насправді є потреба в збільшенні кількості засобів радіолокації, тому що навіть саме в тому ж Петріоті система радіолокації передбачає виявлення радіус роботи засобу радіолокації, дозволяє йому бачити на 120 градусів по горизонталі і 90 градусів по вертикалі. Тобто це не кутовий огляд 360 градусів, як в більшості системах протиповітряної оборони. Це значно вужчий спектр. Тому нам треба казати про збільшення таких систем. І цим ворог користується. Користується ворог тим, що, наприклад, деякі корисні, вибачте за цю фразу, ідіоти фотографують роботу систем протиповітряної оборони, фотографують розташування цих систем. Можна зрозуміти, де кут огляду цієї системи, де мертва зона. Тому тут я би зауважив, що насправді збільшення кількості засобів радіолокації, систем ураження, знов-таки праця з Європи суттєво допоможе нам подолати цю проблему. А чи в Україні можна виробляти ці системи, які ви говорите про збільшення їх кількості для збиття таких ракет? Чи є в Україні можливість це взагалі, чи можемо про це говорити щонайменше, так? І чи можемо ми розраховувати на те, що Європейський, наприклад, Союз нам надасть таку допомогу? Давайте зауважимо, що насправді є низка приватних компаній, яка зараз активно займається розробкою засобів радіолокації. Є низка державних компаній, які входять в Укроборонпром, але за час повномасштабного вторгнення жодного пропозиції було від них не отримано. Навіть з урахуванням того, що вони сидять над робочою документації старих радянських зразків, які можна було б піддати модернізації. Це теж проблема. Я постійно про котру наголошую, що нам потрібно, щоб деякі державні концерни, якщо ви не можете робити, передавали робочу конструкторську документацію до приватних компаній, підписували певні договори, на яких би приватні компанії масштабували або модернізували ці засоби. І ми бачимо, що відбувається зараз з ринком озброєння за рахунок приватних компаній. На початку повномасштабного вторгнення було близько 20 компаній, зараз близько 800. І ми практично закриваємо повністю питання безпілотних систем, засобів радіоелектронної боротьби, низки засобів корисного навантаження для тих же самих FPV-дронів. Навіть Богдани, наша українська артилерія, теж була в великій кількості закуплена за цей час. Тому я би зауважив, що насправді приватні компанії, я буду це постійно наголошувати, є більш дієвим інструментом, ніж державна структура. Але повертаючись до питання щодо взаємодії з Європою, знов-таки давайте згадаємо, що є прекрасна якісна система SAMP-T, і хто б мені не казав би, що про те, що вони начебто вона не може перехоплювати якісно засоб балістичні ракети. Давайте згадаємо, що Петріот теж не перехоплював на початку повномасштабного вторгнення балістичні ракети. Його навчили перехоплювати, якщо ми кажемо той ж самий кінжал. Тому тут я би зауважив, що є прекрасна перспектива щодо розвитку систем SAMP-T, франко-італійських, які є в новій генерації, вони дозволяють перехоплювати всі, вони врахували всі ці свої старі помилки, допрацювали, і вони фактично можуть перехоплювати балістику, і є можливість в Україні це випробувати. Так, є невелика кількість систем в Україні, але старої генерації, тобто не нових. До чого це веду? Тому що давайте пригадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення в Європі була створена ініціатива, яка називалася «Найближчий щит Європи». Тоді вийшли низка європейських держав і додатково вийшла Туреччина. І основною системою протиповітряної оборони наземного зразка був Петріот. Тоді Франція і Італія вийшла з цієї домовленості, тому що вони передбачали, що це буде SAMP-T і що буде фінансування на розробку нових сучасних систем. Тобто тоді ще Макрон передбачав правильні стратегічні дії щодо створення щодо можливості масштабування європейських систем протиповітряної оборони, щоб не бути залежним від заморських, так би мовити, від американських. Тому тут я би сказав, що насправді є можливість, але Європа зараз насправді Франція і Італія виробляють близько 6 систем. Вони обіцяють поставити до кінця 26-го року, якщо не помиляюсь. Але знов таки, якщо ми будемо казати з Європою на рівні, а нам є що пропонувати Європі, то я думаю, що проблем з системами радіолокації, системами протиповітряної оборони європейського зразка не буде, тому що зауважимо, що в принципі основні удари балістичними ракетами відбуваються по прифронтовій прикордонній зоні.
І по центральній частині, по Київщині, це основний напрямок, куди застосовує Російська Федерація. Тобто, знову таки, давайте зважимо, що за останній час Росія збільшила кількість ударів безпосередньо ударними дронами, натомість зменшила кількість ударів крилатими ракетами, балістичними ракетами, тому що цей ресурс доволі дорогий для Російської Федерації. Те, що вони виробляють зараз, здебільшого вони кладуть на склад, тому що суттєво склад постраждав, тобто за рахунок того, що велика кількість цих засобів було використано на початку повномасштабного вторгнення. Наскільки швидко можна модернізувати установку РЕП для того, щоб вона більш якісно збивала модернізовані ракети російські? Адже наскільки ми можемо читати, бачити, інформація доходить до нас, що росіяни теж не сплять, так? Вони модернізують свої ракети. Давайте зауважимо спочатку, що РЕП – це протидія більше на точність ракети, вона не може її збити. РЕП може суттєво пошкодити можливості безпілотних систем, але це один із членів. Це теж протиповітряна оборона, ми її називаємо безконтактною протиповітряною обороною, але вона допомагає і входить в ешелон, який все ж таки впливає на можливості ракет. Щодо модернізації з нашого боку, знов-таки давайте зауважимо, що більшість засобів, які ми виробляємо, ми їх дуже швидко модернізуємо. Тобто у нас за рік відбувається 5-7 генерацій нашого обладнання, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби. Так само повинно відбуватися засобами протиповітряної оборони, але ж знов-таки, якщо ми кажемо про засоби протиповітряної оборони, які працюють і виготовляються в Україні, це одна справа, точніше модернізуються і обробляються. А інша справа, коли є технічні перепони з боку виробника, тобто якщо ми кажемо про систему Patriot, яка може модернізуватися лише виробником. Тому тут є сумніви стосовно оперативності, тому що знов-таки я постійно наголошую, що краще мати своїх виробників, коли у вас там щось зламалось, і ви там нова пошта, Форева, за 3 дні вже готовий девайс у вас знов на позиції. Тут ми кажемо про те, що насправді тут треба локалізувати свої можливості, пропонувати можливості, наприклад, створення або отримання ліцензій, або ремонтних якихось підрозділів, які би знаходились в Україні, і могли би модернізувати і суттєво покращувати, тому що, знов-таки, невелика зміна траєкторії і прорахунок перехоплення цілі зовсім змінюється. Пане Анатолію, ви згадали про також безпілотники, які також модернізує Росія, і ворожі безпілотники, які постійно оновлюються, вони стають більш функціональними. Те, що бачимо і хочемо, щоб ви прокоментували, те, що бачимо у пресі, так, що можна, про що говорити. Методи захисту від оптоволоконних FPV-дронів. Чи можуть якимсь чином зараз вони сильно вплинути на ситуацію на фронті? Як з ними бореться українська сторона і чи вдало це взагалі відбувається? Знов-таки, давайте зауважимо, що насправді, якщо казати з точки наукової зору, то оптоволокно не є проблемою і є якісне рішення, які могли би реалізовуватися, але у нас обмаль часу, у нас немає таких фінансів для того, щоб розробляти, наприклад, електромагнітну зброю. Тому тут я би зауважив, що насправді поки що працюючий інструмент – це помпові рушниці, які можуть за рахунок фізичного кінетичного знищення перехоплювати ці дрони. І, в принципі, помпові рушниці активно використовуються і нашими ворогом активно для перехоплення навіть простих звичайних дронів. Тому одним із інструментів треба зрозуміти, що немає якісного одного інструменту, який би протидіяв будь-якій загрозі. Треба робити комплексний підхід щодо захисту позицій від загрози або дронів на оптоволокні, починаючи від сіток і закінчуючи, наприклад, наявно одиниці людини, яка буде чергувати для того, щоб перехоплювати. Знов-таки це ми кажемо про більш віддалене від нуля ділянці, тому що на нулі неможливо взагалі вилізти з того окопу. Тому тут я би зауважив, що насправді комплексний підхід щодо вирішення цих проблем є запорукою успіху. Знов-таки треба зрозуміти, що потрібно активно шукати рішення щодо виявлення цих дронів, тому що звукова детекція не дозволяє нам бачити їх на відстані, дозволяє бачити на відстані 100 метрів, а вибачте, 100 метрів – це секунда прольоту. Тобто практично ми не встигаємо побачити, звідки воно прилетіло. Тому і зауважив би, що насправді
Є потреба в досконаленні деяких технологічних рішень, на це потрібно фінансування, але безумовно треба зауважити, що більшість українських компаній зараз активно працює, створюючи певні технічні рішення, які дозволять нам протидіяти такі загрози. Але вкотре повторюю, єдина проблема, яка зараз існує в Україні, це щодо масштабування виробничих потужностей. Подивіться, як масштабує Російська Федерація. Вона швидко, навіть якщо вона частково працює, вона швидко масштабує ці процеси. Ми поки що йдемо по принципу отримання кодифікації, закупівлі і інших рішень, що суттєво тормозять ці рішення. Безумовно, дякувати волонтерам, які активно допомагають там закривати деякі прогалини. І дуже часто стикаємося з тим, що іноді закуповують обладнання за рахунок державних коштів і за рахунок волонтерських або фондів, тому що це набагато спрощує експлуатацію цього озброєння. І тут, мабуть, повертаємося до низки наших депутатів, які або полюбляють фотографуватися з виробниками зброї, або там розповідати, або бігати за представниками OnlyFans, які збирають і намагаються їх косити на податки, а при цьому не пишеться низка законодавчих норм, які би суттєво змінили би, наприклад, підхід до роботи нашого ВПК, тому що це суттєва проблема, і тих законодавчих змін, які відбулись за цей час, вони не закриваються глобально проблеми, з якими стикаються зараз виробники. Пане Анатолію, зараз бачимо, що збільшилася кількість атак саме дронами українських міст. Окрім балістики, так, окрім ракет, ще й дуже багато дронів летить на міста. Чи можливо зараз з наявною системою протиповітряної оборони, наскільки це зараз можливо якісно відбивати ці атаки? Бо вони ж, ці дрони, вони дуже сильно виснажують систему ППО, правильно? І що робити далі? Адже ви самі говорите про те, що росіяни модернізують свої дрони, вони примножують їх кількість. Тож, які перспективи у України, українських міст? Ну, давайте почнемо з того, що я постійно насправді правильно казати, що не треба недооцінювати ворога, але ворог насправді все, що робить, це збільшує кількість засобів враження, і навіть рішення щодо протидії, наприклад, нашому засобам радіоелектронної боротьби про CRP-шні антени, які стійкі до засобів радіоелектронної боротьби і допомагають отримувати супутникові координати. Вони пішли шляхом збільшення кількості антен-приймачів, тобто вони не пішли за рахунок програмного забезпечення вишукувати похибки, помилки і забирати лише правильні сигнали. А вони збільшили кількість цих елементів і в такий чин вирішили проблему щодо нашого РЕБу. Але безумовно, знов таки є інструменти, які дозволяють нам протидіяти цим діям. Знов таки треба зауважити, що більшість відбиття дронових атак відбувається за рахунок стрілецької зброї. Тобто це браунінги, це каміки, це мобільно-вогневі групи. Не для кого не секрет, що за останній час постійно тривають переведення з повітряних сил до сухопутних військ і з інших тилових місць військових частин переводять військових до сухопутних військ, то що суттєво зменшує кількість мобільних вогневих груп. Так набираються нові мобільно-вогневі групи, але ж таки це термін підготовка, і вкотре наголошую, що військовий, який стоїть з тим же каміком або з браунінгом, повинен розрахувати, тобто мати в голові балістичний калькулятор для того, щоб розрахувати швидкість прольоту дрону, під яким кутом і коли і куди йому потрібно стріляти для того, щоб перехопити цей дрон, щоб саме в тому місці, куди долітає куля, саме в цьому місці, саме в цей час прилітав цей шахід. Тому тут ще питання щодо підготовки того особового складу, який набирається в мобільно-вогневі групи. Безумовно, є компанії, які займаються підготовкою, причому використовуючи не настоящі набої, а використовуючи шолом віртуальної реальності з програмним забезпеченням, яке відповідає наявним характеристикам того, що відбувається, коли працюють хлопці по перехопленню цих шахедів. Тому, повертаючись, знов таки, давайте зважимо, що більшість протидії за рахунок мобільних вогневих груп і стрілецької зброї. Так, це виснажено більше фізичної особового складу і навантаження суттєво нас війська радіотехнічні, які виявляють ці дрони. Знов таки, давайте зауважимо, що виявляємо ми їх за рахунок і класичних систем радіолокації, звукової детекції і візуальних елементів. При цьому наші всі міста під час ввечері, під час повітряних тривог не використовують світомаскування. І тут треба зрозуміти, що це не допомога дронам наводитися краще
краще, а це заважає нашим військовим працювати деякими тепловізійними елементами для того, щоб виявляти ці дрони. Тобто треба повертатися до питання світомаскування. Знов таки звукова детекція. Весна, повилазила куча прямотоків, мотоцикли, автомобілі, які полюбляють з вітерцем проїхатися по місту гучно. Це теж заважає певним елементам і може виводити з ладу деякі системи звукової детекції. Тобто складається враження, що у деякого суспільства вже війна закінчилась. Тому вкотре наголошую, що є питання до регулювання таких норм, і додатково треба казати про все ж таки про автоматизацію процесів перехоплення. І ми зараз бачимо, що активно відпрацьована проблема щодо перехоплення розвідувальних дронів. І зараз можемо казати про таке ж рішення проти ударних дронів типу «Шахед», «Гербер» або «Пароді». Тобто ми кажемо про те, що можна перехоплювати дронами, але тут значно немножко інші технології, інші швидкості і інші розрахунки. І вже є перше застосування таких можливостей. Я думаю, що саме автоматизація таких процесів дозволить нам полегшити цю ситуацію, але безумовно ж таки треба розуміти, що якщо ворог зараз запускає там за ніч 150-200 дронів, то він буде намагатися і 500 запускати. Тому це основна стратегія Російської Федерації — збільшення засобів ураження, щоб, так би мовити, терористичними діями заморити нас і підштовхувати до капітуляції. Пане Анатолію, Столтенберг заявив про те, що Норвегія передасть Україні більше систем ППО та боєприпасів. Також чуємо про те, що постійно нам передають військову допомогу. Чи є у цих пакетах допомоги військової саме те, що нам потрібно для того, щоб відбивати такі повітряні атаки на міста? Давайте пригадаємо, нещодавно Британія передала нам не тільки можливість, не тільки зенітні ракети до малозенітних ракетних комплексів, але й технології їх виробництва, тобто і ліцензію на виробництво. Тобто ми кажемо про те, що це локалізація можливостей безпосередньо всередині України. Але знову-таки треба не забувати, що локалізація можливостей, ми бачимо, що до чого призводить. Тобто ворог намагається вишукувати наших виробників, бити по них і шахедами, і балістичними ракетами, і навіть намагаються збивати безпосередньо виробників зброї за рахунок диверсійних дій, за рахунок тих ж самих FPV-дронів. Тому тут я би зауважив, що безумовно ми кажемо про можливості щодо отримання, наприклад, певних технологій, які ми зможемо виробляти в Україні, але все одно треба казати про збільшення можливості щодо щільного захисту повітряного простору, тобто систем протиракетної оборони, не систем просто протиповітряної оборони, протиракетної оборони, які б дозволили нам якісніше працювати по балістичним цілям. Тому що балістичні ракети треба збивати на висоті близько 150 кілометрів. Ми кажемо про те, що Петріот може працювати на 30-60 кілометрів. Тобто це замало, тому що давайте пригадаємо випадки, коли навіть збита ракета наводила шкоди, тому що падала і розривала вже безпосередньо на землі, або була занизько збита на низькій висоті. Тому я би зауважив, що насправді комплексний підхід вирішення цих питань, і безумовно треба розширювати можливості наших виробників, тому що виробники наші можуть робити дива, і саме почати активно допомагати виробникам працювати вже над створенням більш таких глобальних систем, які би дозволили би забезпечити сили оборони і забезпечити наш цивільний населення безпосередньо якісним захистом, якісною протиповітряною обороною. Але не забувати при цьому і працювати над створенням далекобійної зброї, тому що давайте зауважимо, що нещодавний удар по заводу оптоволоконних технологій в Російській Федерації. До речі, Росія активно за останній час намагалась в інформаційному полі створювати імітацію того, що вони велику кількість оптоволокна закуповують в Китаї. Насправді, з 23-го року мав можливість тримати деякі документи розслідувальні стосовно цього заводу. З 23-го року вони суттєво збільшили виробництво оптоволокна, і це підтверджує те, що це оптоволокно, яке використовувалось на оптоволоконних дронах, які використовує Російська Федерація. Тобто удар по таких заводах, удар по тактичному ракетному враженню подмосковне Корольова, де виробляються крилаті ракети класу Х-101, Х-555, Х-69, Х-59 ракети для тактичної авіації, ті ж саме калібри, призвело би до унеможливлення масштабування виробничих потужностей
Росії і ускладнило би їм в подальшому роботу. Знов таки треба бити не тільки по виробничих потужностях, а по і НІІ, тобто позбавлення технічної документації і еталонних зразків деяких елементів призведе до того, що от зараз відбувається зі стратегічною авіацією Російської Федерації. Тобто всі двигуни, які стоять на літаках Ту-95 МС, Ту-160, Ту-22 М3, вони не можуть їх ані ремонтувати, ані виготовляти, тому що вся технологія була втрачена свого часу. Пане Анатолію, а чи можемо говорити про те, якою є ситуація зараз з українською авіацією чи допомогою, яка прибула від партнерів з приводу саме літаків? Чи можете ви прокоментувати це? Ну, давайте зауважимо, що з перших днів, коли нам пообіцяли передавати літаки F-16, я зауважив, що Lockheed Martin ще здивується технічним характеристикам своїх F-16, тому що коли туди сядуть українські пілоти. І ми це насправді бачимо, тому що українські пілоти боги, і вони насправді роблять дива не тільки з F-16, а й з Міражами, і з Міг-29, і з сушками, які ми використовуємо активно. Як казав один український пілот, вони стоять в чергу для того, щоб запустити на Storm Shadow по території Російської Федерації. Тому тут я би зауважив, що насправді те, що відбувається з авіацією, вона суттєво посилена. Але, звісно, треба розширювати можливості. Звісно, треба дочекатися отримання літаків дальнього радіолокаційного виявлення з боку Швеції. Додатково можна казати про те, що в принципі є певні ознаки того, що крім літаків дальнього радіолокаційного виявлення будуть передані ще і Гріпени. Це тактичний літак і тактична авіація, тобто і винищувач, які суттєво допоможуть вирішити низку питань щодо, наприклад, використання Росії керованих авіабомб. Тому що знов таки тут Білд, там ще декілька низькозахідних ЗМІ написали, що там от Україна знайшла рішення протидії керованим авіабомбам. Так, ми знайшли це рішення, воно працює на лінії боєзіткнення, понад рік працює, воно зменшує точність цих керованих авіабомб, але при цьому ворог і далі лупить по містах, де ми не можемо включати такі інструменти, тому що це від одного міста, від одної будівлі в іншу будівлю. І додатково треба зауважити, що насправді такі рішення існують, і ми давно їх відпрацьовуємо. Тобто, але проблема залишилась. Тобто, Росія далі, наприклад, розуміючи, що працює засоб радіоелектронної боротьби, по одній ділянці може запустити одночасно до 28 керованих авіабомб. Тому тут насправді я би зауважив, що проблема залишається, і вирішити її можна буде за рахунок збільшення кількості засобів, авіаційних засобів, з можливостями використовувати ракети далекобійні на М-120 серії Д, які працюють там на 185 плюс кілометрів. З урахуванням навіть обмежених ресурсів літаків F-16 щодо засобів радіолокації, які працюють там на 100 кілометрів, при наявних літаках дальнього радіолокаційного виявлення, які можуть бачити на відстань 600 кілометрів, тобто ми можемо казати про те, що ці літаки можуть надавати цілі указівки безпосередньо ракетам з-під крила F-16. Наскільки європейські партнери нам можуть допомагати на постійній основі отримувати цю протиповітряну оборону, літаки, запчастини до них, тобто підтримувати українську сторону? Ну, знов таки, ми вкотре починаємо. Я постійно наголошую, що Україні потрібно спілкуватися на рівні партнерства з Європою. Не треба просити коштів, не треба просити зброю. Треба пропонувати єдине взаємне рішення. Єдина стратегія розвитку українського і європейського ВПК, єдина стратегія щодо створення сил оборони єдиних в Європі. Це би спонукало б Європу більш заглиблюватися в питання щодо створення масштабування своїх можливостей, створення нових систем озброєння, тому що знов таки, вкотре наголошую, Україні є що запропонувати Європі. Ми активно розвили безпілотні системи як в повітрі, на землі, під водою і на воді. Тобто ми розробили сучасні системи радіоелектронної боротьби, тому що нещодавно мав бесіду з представником компанії NESAP шведської, які були зацікавлені в рішеннях саме джамінгу, тобто ребу нашої компанії. Тобто ми кажемо про те, що є перспективи, вони розуміють, що у нас найбільш якісніше рішення, тому що ми знаходимося тут на нулі, ми використовуємо їх активно, модернізуємо і змінюємо під сучасні вимоги. Тому вкотре наголошую, що не потрібно йти до Європи з проханням, треба йти до Європи з пропозиціями щодо єдиної стратегії розвитку. Знов таки зауважу, європейський ринок ВПК фрагментований, є що модернізувати європейським законодавчим нормам для того, щоб покращити можливості. Так само, як і у нас теж дуже багато роботи, законодавчої роботи щодо нашого ВПК.
До речі, про перспективи саме в питанні після війни, так? Що буде після війни, після того, як це закінчиться, що можна підготувати і з чим можна прийти на європейський ринок саме українському виробнику, наприклад, зброї або протиповітряної оборони? Про безпілотники, які використовуються, це, наприклад, той самий DJI Mavic, який використовувався просто для фільмування. Він може бути як якісний розвідник, так само, як і звичайний для перегонів FPV-дрони можуть використатися як знаряддя вбивства, тому що вам не потрібно мати снайперську гвинтівку, вам достатньо бути на відстані 28 кілометрів від точки, яку треба знищити. Знов-таки, давайте зауважимо, що наша поліція зараз не оприлюднює всю інформацію про кількість застосування таких засобів ураження в цивільних містах для вирішення певних питань. Тому тут я би зауважив, що більшість цих вопросів в цивільному житті будуть важливі, тому що є загроза і є протидія цій загрози. Тому я думаю, що більшість енергетичних об'єктів будуть обладнані як розвідувальними системами, так і захистом у вигляді засобів радіоелектронної боротьби, ну і інші dual-use технології. Пане Анатолію, дуже вам дякуємо за те, що увімкнулися в наш етер, розказали, показали, наявно пояснили, що відбувається зараз, яким чином українське небо може бути і буде обов'язково захищено. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів РЕП, був з нами на прямому включенні, говорили з ним про безпеку в небі.